Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події цього дня. тисячі осіб звернулися до системи безоплатної правової допомоги у Хмельницькій області за цей рік. Довідки замість лікарняних листів отримують пацієнти Чорноострівської районної лікарні номер 2. Понад 800 ялинок вирубали та реалізували працівники Хмельницького лісомисливського господарства перед новорічними святами. 22,5 тисячі осіб звернулися цьогоріч за безоплатною правовою допомогою у Хмельницькій області. Про це розповів директор Хмельницького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Григорій Горцький на конференції до Всесвітнього дня безоплатної правової допомоги. Хто стає клієнтами безкоштовних правників та з якими питаннями звертаються, дізнавався мій колега Андрій Гумений. Майя Хомі зі Славути звернулася за допомогою, бо вважала, неправильно нарахували пенсію. Мушена була звернутися до безоплатної правової допомоги, центр наш Славутський. Мені надали адвоката. Справа моя була заключалася в тому, що неправильно була нарахована пенсія у 2013 році. Я захворіла, півроку не могла ходити, були проблеми з хребтом. І пенсію назначили невірно. Про безплатну правову допомогу жінка дізналася від знайомих. Коли мене таке трапилося, я почала ходити питати, хто що може допомогти. Кожен адвокат мені називав суму не менше 1500 гривень. Якщо я отримую пенсію 1700 гривень і 1500, ясна річ, що я взагалі, певно, так би залишила цю справу. Клієнтка Центру безплатної правової допомоги Галина Мартинюк з Хмельницького згадує, як 3 роки тому могла лишитися помешкання на Вінницькому шосе 12, якби не звернулася по допомогу. Чоловік працював на заводі 20 років, і я працювала на заводі, і ми проживаємо. У нас 3 роки назад случилася велика біда, гуртожитку пожежа була. І ми тимчасово в тих кімнатах, де в нас сильна була пожежа, тимчасово не проживали. Адвокат потерпілої Ольга Голдзінська розповідає, в ході цієї справи було декілька порушень щодо її підопічної. Закон про забезпечення реалізації прав мешканців гуртожитків передбачає, що гуртожитки, там закон встановлений певний вид гуртожитків, на які поширюється дія закону, і саме на це гуртожиток, дія цього закону поширюється, тому в даному випадку цей гуртожиток підлягає передачі до територіальної громади, тобто до територіальної громади міста Хмельницького. Однак він не був переданий. У Хмельницькій області працює 8 регіональних центрів безплатної правової допомоги. Консультацію всі громадяни можуть отримати безкоштовно. А вторинну правову допомогу – ті, в кого дохід не перевищує встановлені норми, каже директор Хмельницького міського центру Григорій Гоцький. Право на вторинну правову допомогу мають особи, дохід яких не перевищує 2 прожиткових мінімумів. Тобто для працездатних осіб це коли дохід не перевищує 4204 гривні, і для непрацездатних осіб це 3276 гривень. Найбільш звертається із сімейних питань, розповідає Григорій Гоцький. Аліменти, пеня на аліменти, аліменти на батьків, аліменти на дітей, аліменти на дружину, аліменти на дітей, які вчаться. Тобто, на жаль, тенденція до розірвання сімей у нас є, і тому десь 19% у нас цих справ. У зв'язку з земельною реформою в Україні почастішали справи з приватизації земельних ділянок, додає директор Хмельницького міського центру. Сьогодні, коли громадяни почули, що земля завтра буде товаром, вона буде мати ціну, пішли масові звернення про поновлені прав на земельні паї, які до цього часу не висувалися ці питання. Андрій Гумений, новини на Суспільному, Хмельницький. Інформація про замінування у 3 райцентрах Хмельниччини не підтвердилася. Про це Суспільному сказала прес-секретарка головного управління Нацполіції Хмельниччини Інна Глега. Нагадаємо, сьогодні до правоохоронців надійшло анонімне повідомлення про замінування Волочиського залізничного вокзалу, автовокзалу у Старій Синяві та Ізяславського районного суду. За словами Інни Глеги, під час огляду приміщень жодних вибухонебезпечних предметів спеціальні служби не знайшли. Зараз правоохоронці розшукують осіб, які повідомили про замінування. Їм загрожує позбавлення волі від 2 до 5 років, додає Інна Глега.
Довідки замість лікарняних листів отримують пацієнти Чорноострівської районної лікарні номер 2. Лікарі виписують їх для пред'явлення пацієнтами-роботодавцям. Та юридичної сили довідки не мають. Тому, хто лікується, доводиться брати відпустку за власний рахунок або звертатися до інших медичних закладів. Чому так сталося, дізнавалась наша знімальна група. Це кабінет лікаря-акушера-гінеколога. Прийом проводить Марія Чернецька. Міряє пульс пацієнтів. Тобі потрібно лікуватися з поводу твого запалення. І це, але на даний момент мій лікарняний листа я тобі видати не можу. Із-за того, що лікарня наша не отримує лікарняні листи. Я тільки можу видати тобі довідку, що ти побула от і до стаціонарів. І щоб не було прогулів на роботі. Пацієнтка каже, проживає у Чорному острові, але працює в обласному центрі. Потрібно для роботодавця лікарняний лист. Тепер мене зможуть положити в стаціонар, відпустити з роботи, а інакше я змушена буду брати за свій рахунок, щоб пролікуватися в лікарні на даний момент. Хірург поліклініки Петро Матвійчук каже, вже близько 2 місяці видають пацієнтам довідки замість листів непрацездатності. Довідці ми пишемо, що з якого по яке число знаходився на лікуванні, записуємо в журнал, реєструються довідки і після цього віддаємо форм, форі тоді віддає на своє підприємство. Якщо неможливо, то ми направляємо до районного, наприклад, з травмами, до районного травматолога. Травматолог, якщо там видають лікарняний лист. Якщо такі критичні ситуації, ми направляємо до других медичних закладів, де видають лікарняні листи, а ми їх продовжуємо. Головний лікар Чорноострівської лікарні номер 2 Євген Басараб каже, останній лікарняний використали 2 вересня. На даний час люди не отримують лікарняних листів на руки в зв'язку з тим, що в нас технічної можливості немає їм видати, так як в нас немає бланків, самих бланків лікарняних листів. Бланк лікарняних листів видає департамент кожному закладу охорони здоров'я. Аби отримати нові бланки лікарняних, неодноразово звертались у департамент облдержадміністрації, додає Євген Басараб. Звернення були не раз департамент охорони здоров'я з можливістю в рамках нашої зараз реорганізації надати нам бланки лікарняних листів для того, щоб люди не страждали. Селищний голова Чорного острова Михайло Дзіс каже, до департаменту звернувся він особисто. Лікарні листи можуть бути надані тільки в тому закладі, який має акредитацію і ліцензію на провадження медичної практики. Ми звернулися в вересні місяці до Міністерства охорони здоров'я. На даний час відповіді немає від міністерства. Чорноострівська районна лікарня номер 2 не акредитована більше 3 років, а тому не має права надавати допомогу, каже директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич. Ми не маємо права видати на акредитованому закладу лікарняні листи. Хай подадуть нам на акредитацію, на протязі 2-3-5 днів ми проведемо акредитацію, вони отримують лікарняні листи, і вони тоді обміняють довідки на лікарняні листи. Але це би бажано зробити до нового року. Директор департаменту додає, серед районних лікарень області Чорноострівська лікарня єдина, що не має досі ліцензії. Вже всі прийшли на комунальні неприбуткові підприємства і вже майже 50% отримали ліцензії. Чому Чорноострів затримав, і в тому числі і хворі, і пацієнти не мають лікарняних листів. Це проблема головного лікаря Чорноостровської районної лікарні номер 2. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Висновок експертів Харківського науково-дослідного інституту судових експертиз, де оглядали пса Барсіка, отримали слідчі Хмельниччини. Про це каже керівник Старокостянтинівської місцевої прокуратури Василь Сліпець. За його словами, 11 грудня після детального ознайомлення з документом він готовий його оприлюднити. Нагадаємо, 17 листопада до поліції Красилівського району звернувся чоловік з повідомленням про те, що поблизу села Кузьмин він зупинив водія автівки, який тягнув прив'язану до машини собаку.
собаку. Поліція факт знущання над собакою зафіксувала, каже начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, за даним фактом відкрили кримінальне провадження за статтею 299 «Жорстоке поводження з тваринами». Хмельницькі зоозахисники з громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» заявили себе потерпілою стороною для того, аби надалі представляти інтереси потерпілого пса, каже голова організації Олена Голубнича. Додає, над собакою, яка зараз знаходиться під їх опікою, познущався директор Державного архіву Хмельницької області Володимир Байдич. Понад 800 ялинок вирубали та реалізували працівники Хмельницького лісомисливського господарства перед новорічними святами. Це дані на сьогоднішній день. Минулого року загальна цифра склала 700 новорічних дерев. Про це каже начальник відділу Хмельницького лісомисливського господарства Сергій Гришак. За його словами, щорічний план по заготівлі ялинок Хмельницького лісгоспу становить 1000 новорічних дерев. Як готують новорічні дерева до свят на Хмельниччині, бачила наша знімальна група. Подробиці далі у сюжеті. На ділянці площею 2,3 гектари у лісовому урочищі Стувчинці висадили ялинки ще у 2012 році. Нині їх вирубують для продажу, орієнтуючись на розміри, каже начальник відділу Хмельницького лісомисливського господарства Сергій Гришак. Додає, є й замовлення на сосни. Орієнтуємося на самі такі востребувані висоти, тобто там, ну, не рубаємо занадто дуже маленьких і дуже великих, прикидаємо, скільки нам потрібно, скільки в нас людей зверталися, які хотіли, школи, дитсадки і так далі. Дехто хоче тільки категоричну сосну на Новий рік, тому що, можливо, нам менше осипається і довше стоїть. Ми стараємося людей забезпечити, що вони хочуть. На вирубані ялинки чи сосни обов'язково чіпляють самоклеючі стрічки зі штрих-кодом, додає чоловік. Людина купила ялинку, вона може в мобільному телефоні при наявності інтернету перевірити походження цієї ялинки. На сайті ЛІАЦ ввести номер оцеї бірки, самоклейки, і зразу воно видасть інформацію, де вона куплена, яка висота і коли вона була заготовлена навіть. В якому місці. Якщо номера немає, значить тоді є підозра, що вона заготовлена, можливо, нелегально. Ялинки вирощують на спеціальних плантаціях, де їх періодично вирубують та знову насаджують новими деревами, каже Сергій Гришак. Це не впливає на екосистему. Це такий безперервний йде процес поновлення. Ми стараємося щороку створювати певну площу цих плантацій ялин, щоб в нас були різні діапазони висот. Тобто, якщо ми тільки рік, два-три не створили, тобто в нас вже якийсь буде проміжок. Ті будуть дуже великі, а ті ще будуть дуже малі. Тобто, ну, хто хоче, будь ласка, купуйте живі ялинки, не бійтеся, все нормально. Закупляти новорічні дерева у Хмельницького лісомисливського господарства почали ще на початку грудня, каже Сергій Гришак. За його словами, це були переважно гуртові закупівлі. Красилівська міська рада в нас до 200 штук купили, Хмельницька міська рада купили 200, понад 200 штук. І на днях в нас були оптові покупці навіть з іншої області, вони купили в нас 400 там понад 400 штук ялинок. Чоловік додає, двометрова ялинка у них на підприємстві коштує 110 гривень. Цьогорічний план по її заготівлі майже виконали. Готові й до подальшої заготівлі, якщо буде попит та наявність ялинок потрібних розмірів. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Близько 15 тисяч ялинок та сосен планують реалізувати загалом лісомисливські господарства Хмельниччини. Про це каже прес-секретар обласного управління лісомисливського господарства Віктор Самсонов. За його словами, найбільшу кількість новорічних дерев – 4 тисячі – планують продати у Ярмолинецькому лісгоспі. У них також можна придбати ялинки у горщиках. Шепетівський лісгосп цьогоріч вирішив продавати новорічні дерева, запаковані у спеціальну сітку, що оберігає гілки від пошкодження під час транспортування. У їх планах реалізувати понад 2000 ялинок та сосен. Кам'янець-Подільський і Славутський лісгоспи готують до продажу по 1500 дерев. 16 офіційних місць для продажу ялинок визначили цьогоріч у Хмельницькому. Про це каже начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. За її словами, купити ялинку можна буде з 18 по 31 грудня за адресами. Вулиця Західноокружна, зупинка Катіон у напрямку Гречан, вулиця Львівське шосе 14, виставка Ярмарок, вулиця Тернопільська, зупинка Завод Новатор, вулиця Інститутська, будинок побуту та зупинка ХНУ, вулиця Кам'янецька 112-118, та зупинка «Пан Диван», вулиця Курчатова, ринок Ранковий, біля АТБ та Плоскирів, вулиця Прибузька, 2, вулиця Панаса Мирного, кінцева зупинка, Старокостянтинівське шосе біля магазину «Вінницький». Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!